Ну що? Як там поживає легенда зони? Я ніколи не зрозумію, чому вона любить його більше за решту. За що? Тому що він завжди йде до кінця. Щоб там не було. І все? Що ти взагалі знаєш про стрільця? Багато. І нічого. Легенди, чутки, міфи, що переказують біля багаття. У стрільця людини та стрільця легенди вже давно дуже мало спільного. Легенда, кажуть, хоче врятувати зону. А чого хоче людина, не знає ніхто. Що ти взагалі тут робиш? Чудово проводжу час. Розважаюся від душі зі своїми ліпшими приятелями, розчаруванням у людях і ненавистю до себе. Я тут роблю те саме, що й ти. Іду за своєю мрією. Діти, поки правда не виходить, одне радує – у тебе теж. І все. Цього достатньо. Щоб ти не робив, поки ти не здаєшся, прийдеш туди, куди хотів. Зона випробовує людей. І тих, хто відступає від своєї мрії, вона їх ніколи не полюбить. О, ти тепер у нас теж експерт із зони? Та ні. Але я теж відмовляюся здаватись. Тому і прийшов сюди. Я шукаю духа, щоб пройти до Прип'яті. Що ти хочеш там знайти? Серце? Серце Чорнобиля? Стрілець тебе по нього послав? Що таке серце Чорнобиля? Артефакт. І хто його знайде, зможе зрозуміти зону. Відчути, ніби вони тепер єдине ціле. Ну, принаймні так кажуть. Стрілець знайшов його одного разу. А тепер його шукаєш ти. І щось мені підказує, що, може, навіть знайдеш. А це я його мав знайти. Я маю зрозуміти зону. Заслужити її прощення. То допоможи нам захистити її. Ані Шрам, ані Коршунов мене не зупинили. Не зупинять і надалі. Я вірю тобі, Скіфе. Але я не вірю стрільцю. Він щось приховує. Як і всі ми. Але він принаймні хоче захистити зону. А не відібрати її чи перефарбувати під себе. Часом мені здається, що моє єдине правильне рішення в житті було допомогти тобі в залісся. Хоч про щось я не шкодую. Дякую, Ріхтере, але впевнений, що Шрами з Коршуновим можуть не розділяти ці емоції. Дух – людина мрії. Він хотів знайти свій дім у зоні. Спершу в Прип'яті, а після сигналу – у Лиманську. Коли я бачив духа, він прямував до тунелю на Лиманськ. Скоріше за все, він досі там. Шукає шлях до міста. Ви трохи схожі. Обидва шукаєте свій дім. Обидва не здаєтеся, хай там що. Нехай щастить, Скіфе. І дякую.
Потрібне укриття! Навались на них! Дякую, що допоміг з цими тварюками, але ти б краще валив звідси. І швидше. Не до тебе зараз. Я ж сказав, дякую. Але йди, куди йшов. Я шукаю духа. Знаєш його? Звідки ти взагалі? Ай, годі, чого вже в схованки грати? Знаю. Він найняв нас довести його до Лиманська. Тільки от не ті проводи вийшли. Гаразд, іди собі своєю дорогою. Я тобі все сказав. Просто хочу з ним поговорити. Можливо, зможу допомогти. Не думаю, що ти вже чимось допоможеш. Добре, іди. Тільки без фокусів, бо там і залишишся. Я про це подбаю. Відчиняй! Він до духа. Хитрі тварюки. Мутантиці, так? Один відволікає, один обходить. Майже як люди. Ну, скоро на одну людину менше стане. Принаймні, помру в компанії справжнього сталкера. Не найгірший варіант. Звідки ти знаєш, хто я? Я в душі не їбу. Хто ти такий? Але з яким пристаєш, такий сам стаєш. Вільного сталкера завжди видно. А тепер давай кажи, чого ти мені померти спокійно не даєш? Мені треба потрапити до Прип'яті. Я знаю, ти проводив сталкерів в обхід Янова. Ти думаєш, я так гроші заробляв? Та хрін там, ледве витрати покривав. Дігтярю, ідіот. Не можна ховати від людей мрію, розумієш? Це як море, на якому ти ніколи не бував. Там завжди сонячно і завжди тихо. Було. Поки моноліт не прийшов, я не знаю, навіщо тобі до Прип'яті, сталкере, але мої таємниці помруть зі мною. Таємниці не помирають, навіть якщо ми дуже хочемо їх поховати. Стрілець показав мені це. Ти знаєш його? Стрільця? Брешеш! Хоча ні, не брешеш. По очах бачу. Оце так, оце не думав, що самому стрільцю допомогти зможу. Зараз. От, отримав. Це координати бункера. Я там залишив сканер, який Дигер зі смітника модифікував. Паяльником, здається, звуть. Коротше, звичайний сканер аномалії створює, а цей прибирає. Інструкція теж в бункері. Ти, розумака, розберешся. Передаси від мене стрільцю привіт
добре? Дві мрії в мене було. Знайти свій закуток у зоні та стрільця зустріти. Жодна не збулася. Ти знайшов, як пробратись до Прип'яті. Тож і до Лиманська дістанеся. І дім твій, я певен, там. Одразу видно, що ти зі стрільцем працюєш. Він, кажуть, теж брехати не вміє. Дякую, що знайшов мене, сталкере. І за пораду дякую. Вдалого полювання. І тобі дякую. Ну, викладай. Переживаємо його, поховаємо. І ще раз дякую за допомогу.
Усім бути на поготові. Ну де там, блядь, та вибухівка? Сидимо тут як на виставці. Розібрався я з твоїм сканером, можеш вимикати свої аномальні поля. Не всі, звісно, інакше б я вже був багатший за Миклуху. Але для твого тунелю під розвантажувальним терміналом підійде. Значить так, інструкція проста. Ставиш сканер поряд зі стабільною аномалією, тицяєш на кнопку і шуруєш. Тільки не гальмуй, аномалії не на 300 років вимикаються. Ну і кілька болтів кинь, перш ніж сунути туди свого носа. Просто так, про всяк. Усе, розібрався я з твоїм сканом.
ось ти і на Янові. Я дістав прилад, завдяки якому дух проводив через рубіж. Який ще нахрін прилад? Дух переробив сканери з Ндічазу. І з його допомогою міг вимикати деякі аномалії. Та ви, блядь, знущаєтесь. Мало того, що по стіні готові лізти до Прип'яті, так ще й через аномалії херачив. Давай його сюди. Треба знищити, поки ще провідників не знайшлося. А ти, сталкере, рубіж хотів перейти. Тепер шлях відкритий. Попереджу, щоб пропустили. Будь обережним. Сталкери потякали, що знайшли обжиту квартиру в Прип'яті. Як думаєш, чи як?